В умовах воєнного стану надзвичайно важливим є питання забезпечення необхідного запасу донорської крові. Це одна з умов гарантії обороноздатності країни та запорука її національної безпеки. На цьому наголосив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. У перші дні війни закарпатці виявили свідомість і бажання допомогти. Це стало причиною формування кількасотметрових черг під центром переливання крові в Ужгороді. Потреба у поповненні запасів є постійно, оскільки кров має обмежений термін придатності. Вона та її компоненти потрібні для допомоги і порятунку життів військових та цивільних громадян при проведенні планових операцій, прокоментував Мирослав Білецький. Для актуалізації теми Міністерство охорони здоров'я запустило акцію «Твоя кров може воювати, стань донором». Донором може бути кожен дієздатний українець віком від 18 років. Серед обов'язкових вимог – маса тіла не менше, ніж 50 кілограм і відсутність противопоказань до донорства. Врятувати життя воїну можна і в тилу, ставши донором. Здати кров в Ужгороді можна за адресою: вулиця Льва Толстого, 15, Закарпатська обласна станція переливання крові, в інших містах області – у районних лікарнях.